Пожежні автоцистерни та кран, який може підняти 180 тонн. У Дніпрі головному управлінню ДСНС передали аварійну рятувальну техніку та сучасний спецодяг. Все закуплено за кошти з різних бюджетів. Захід відбувся на фестивальному причалі. На ньому були присутні рятувальники та представники обласної і міської влади. Як працює техніка та в чому її унікальність, дізнавалися наші журналісти. Новенькі, сучасні, яскравого кольору – це надзвичайно важливі автомобілі, адже створені для порятунку людського життя. Височезна драбина, маячки, вентилі. Сьогодні тут всього можна торкнутися, дізнатися, як все це працює, і навіть потрапити всередину автомобіля. Ось це найцікавіше. Таку унікальну пожежну техніку область придбала вперше за десяток років. Ці автоцистерни гарні не лише ззовні. Вони оснащені найнеобхіднішими та найсучаснішими засобами, аби ліквідувати аварійну ситуацію якнайшвидше. Діелектрика є, повністю боти, коврики, ножниці для прирізання проводів під напруженням. Тобто генератор, як ви бачите, встановлений. А ще тут є світлова вежа. Вона висувається на висоту 3 метри та дуже потужний насос. Його продуктивність – 60 літрів за секунду. Перший раз таку техніку отримуємо, серйозна, дійсно техніка. 4 тонни вивозить води вона. 4 пожежні автоцистерни закупили коштом державного бюджету. Вартість однієї машини – близько 4 мільйонів гривень. По потрібності і по зношуванню цієї техніки, яка буде, на жаль, вона має право зношуватись, ми будемо поповнювати маломірну техніку. А ось цей автокран придбали за кошти китайських донорів. Він може піднімати 180 тонн. Висота виліту стріли – 63 метри. Такий кран єдиний в області. Аналогів йому немає. Даний кран можна використовувати в будь-яких ситуаціях при розборці конструкцій на висоті. У нас часто случаються взриви газу, як у 2007 році на Мандриківській. Та й це не все. Пожежні частини поповнять ще й сучасним спецодягом. Всього 238 комплектів. Каски, чоботи та спеціальні рукавиці – все від австрійської компанії. Кошти на це виділила міська влада. Общая стоимость затрат на приобретение всего обмундирования для всех абсолютно сотрудников МЧС составила порядка 5,5 миллионов гривен. Ни одно МЧС в Украине не имеет такого оборудования, какое с сегодняшнего дня будут использовать наши спасатели. Пожежну техніку освятили священнослужителі, а після вручення сертифікатів рятувальники з нетерпінням продемонстрували можливості нового обладнання. Яскраві машини, немов магнітом, приковували увагу перехожих, особливо маленьких. Дехто після побаченого вже вирішив стати рятувальником. У нас маленькі фанати цієї техніки, тому не могли пройти мимо. Загалом на підкріплення пожежно-рятувальних частин з різних бюджетів витратили більше 100 мільйонів гривень. Наступного року планують придбати ще з десяток пожежних автомобілів. Інна Мороз, Сергій Гончар, новини 11 каналу.